Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роль історичної науки у сучасному суспільстві. З нами завідувач кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Архієрейський. Дмитро Архірейський, завідувач кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор історичних наук, доцент. Сфера наукових інтересів – вітчизняна історія першої половини ХХ століття. Автор численних наукових праць, популяризатор науки. Хобі – подорожі, література. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашій студії. Власне, перше питання, топ-темою розмов у всьому суспільстві є коронавірус, є пандемія, яка захопила весь світ. Власне, як цей карантин, який введений вже ще в березні місяці, переживає університет? Як проходить наукова робота, як проходять заняття? Ну, безперечно, ця ситуація вдарила по нашому середовищу. Ми люди дисципліновані, тобто ми виконуємо розпорядження нашого уряду, власного керівництва. Ми пішли на карантин і перейшли на дистанційну форму роботи з нашими студентами. Важка ситуація, тому що далеко не всі студенти навіть забезпечені необхідними гаджетами, необхідною технікою. Але в цілому зриву нема, ми працюємо, результати є. Наша студентська молодь скоріше задоволена, ніж навпаки, тому що тут відкриваються нові можливості технічні, з'являється якийсь інтерес. Деякі студенти навіть говорять, що давайте і в подальшому працювати дистанційно. Гірша ситуація з наукою, тому що ми відрізані від бібліотек, ми відрізані від архівів, ми працюємо на старих запасах, але наукові плани також намагаємося виконувати. Є деякі ускладнення, ну, в зв'язку з тим, що ми переносимо деякі заходи. От ви запитували про ситуацію. От деякі заходи, такі як конференції, ми планували на цю весну, змушені переносити на осінь. Сподіваємося, а в онлайн-режимі неможливо їх проводити? Можливо, але в онлайн-режимі краще проводити якісь такі більш камерні заходи, широкі конференції, які все ж таки передбачають живу участь, живий контакт, напевно, що краще перенести, на мій погляд. От. Але якісь круглі столи, більш вузький формат, можливо, це наші колеги в інших закладах, в інших інституціях і реалізовують. А чи можна прогнозувати, яким чином, зі знаком плюс чи мінус, чи зовсім ніяк вплине така ситуація на рівень освіченості студентства? Ну, ми були захоплені зненацька, ми до цього спеціально не готувалися, деякі втрати є. Ми деяких студентів не дораховуємося в дистанційному форматі, я ж кажу, тому що вони технічно до цього не готові. От, ходили на заняття так, стабільно, дисципліновано, а тепер з ними контакту нема. Зрозуміло, що це не зовсім нормальна форма. Дистанційна форма, напевно, як додаткова, як паралельна, це чудово, це сучасно. Але як основна форма, вона не розкриває всі можливості. От, тому сподіваюся, що ми переживемо це, зробимо відповідні висновки і не забудемо тому, чому навчилися під час карантину. Ну, до речі, днями кафедра всесвітньої історії, яку ви очолюєте, мала відзначити сторіччя своє. На жаль, це перенесли. До речі, будуть якось відзначати, чи взагалі, от як історики зберуться, це буде конференція, це буде якийсь неформальний формат, скажімо так. Ну, насправді, сторіччя кафедри співпадає з відповідним ювілеєм університету, це 2018 рік, але з певних… Чотири факультети, наскільки я пам'ятаю. Да, але з певних… Наскільки я знаю, точніше, да. Мені не так багато Але з певних років. Причин ми трішечки це відкладали, дійсно планували все це провести у квітні цього року. Ми дали оголошення про організацію проведення
Конференція, до речі, з освітньої історії. Ми зверталися до багатьох колег, партнерів по Україні. От, ну, по Україні, тому що це конференція планувалася як всеукраїнська конференція. На жаль, не провели, зрозуміло, з яких причин. І от одна з конференцій, яку ми переносимо на осінь, це якраз ця конференція. От, під цю конференцію ми організовували конкурс студентських наукових робіт. Це також ми будемо переносити, тому що навіть ця робота передбачала там певні етапи живого контакту. От. Таким чином ми страждаємо від перенесення, але ми все реалізуємо, ми сподіваємося, що все буде гаразд. От. Нічого страшного, якщо ми трішечки відтермінуємо. Краще підготуємося. Ну, от, якщо все ж таки підбивати певні підсумки, сторіччя – це все ж таки значний термін, навіть для історії. Да? От, які здобутки істориків і що ми маємо на сьогодні? Наскільки у нас розвинена історична наука, і ми ще поговоримо, я думаю, у рамках цієї програми про те, чи можна вважати історію наукою. Власне, які здобутки, чим прийшли до цього? Ну, пане Андрію, ви зачепили масштабну проблему. Тут в режимі інтерв'ю, напевно, навіть співбесіди про стан вітчизняної української історичної науки, напевно, все не розповіш. Досягнення, безперечно, є. Ми все ж таки в умовах незалежної України маємо абсолютно інший режим роботи. Тобто у нас немає ніяких цензурних обмежень. У нас набагато ширше спектр наукових проблем, досліджень, більше можливостей. Але є і хронічні хвороби. Хронічні хвороби – це недооцінка все ж таки і владою, і суспільством важливості гуманітаристики. Ми відчуваємо недофінансування. А наскільки серйозно дофінансування? Ну, давайте з точки зору історичної науки. Для того, щоб історик мав можливість продемонструвати результати своїх досліджень, йому потрібно і не один раз на рік... Публікація. Не просто публікація. Щоб підготувати публікацію, треба працювати в архівах. Якщо мова йде про місцевих істориків, у нас не так багато архівів, да, як ми розуміємо, і вони, скажімо так, акцентують увагу на місцеву проблематику. Якщо ти займаєшся проблемами, які виходять за рамки регіону, тим більше це всесвітня історія, ну це якось треба кудись їхати, витрачати час, кошти, десь жити, правильно, щось їсти і так далі. І це регулярно, по суті. Своїми коштами 100% ми забезпечити це не можемо. Плюс час іде на підготовку публікації, опублікуватися також не так-то просто, це також пов'язано з витратою фінансів. І таким чином, скажімо так, можна навіть сказати, що для істориків наша робота інколи, таке враження складається, перетворюється на хобі. Хобі, яке ми змушені оплачувати за свій рахунок. От. Наука страждає від цього? Наука, безперечно, страждає. Знаєте, чому страждає? От основні наші страждання пов'язані з чим? З тим, що ми не можемо достатньо аргументувати нашій молоді, перспективній молоді, чому слід іти в науку. Ми відчуваємо, що ті студенти, які мають потенціал, які можуть відкритися як науковці, вони не йдуть в науку, тому що їхнє майбутнє недостатньо стимулюється. Вони ж по нас бачать, що, скажімо, є більш престижні з їхньої точки зору професії, де більш високі зарплати, де більше соціального престижу, ніж зараз мають науковці. До речі, у цьому контексті я хочу вас питати. От у радянські часи на історичні факультети, взагалі на будь-які історичні факультети, напевно, в рамках Радянського Союзу, йшли, мотивація була, да, що була. Ти вибудеш свою кар'єру, да, у партійних органах, да. Чи можливо в КДБ, да? Да. Да. От зараз ви спілкуєтесь зі студентами. Яка мотивація? Це, власне, зацікавленість просто історією, чи що це? Різна мотивація. Повірте на слово, різна. Є внутрішній поклик, да? є такий внутрішній фанатизм. От хочу долучитися до корпорації істориків, хочу бути істориком і так далі. Є якась дезорієнтація. Ну, мені там в школі подобалось, але що з цим робити далі, я не знаю. Піду, подивлюсь, можливо, там
щось зрозумію по ходу навчання вже в університеті, наприклад. Можливо, у когось є такий елемент, як батьки кажуть, що а давай, можливо, це якось знадобиться. Тобто, по-різному на це наші студенти, точніше, майбутні студенти, абітурієнти дивляться. От. Але для мене і моїх колег, безперечно, безсумнівним є те, що історія в будь-якому разі потрібна суспільству. Розуміє це суспільство чи не розуміє? Достатньо адекватно сприймається чи недостатньо? Ми не можемо просуватися, рухатися вперед, не розуміючи, що було з нами в минулому. От. І всі події, які відбуваються останнім часом в Україні, говорять, що все ж таки попит на історію, на істориків є. Можливо, не такий, як хотілося б, але він є. І я не думаю, що у нас будуть закриватися історичні факультети. Можете уявити собі сучасну державу без історичної освіти? Слухайте, як історик за фахом, напевно, не можу. Ми ж дивимося, що робиться в тих країнах, які ми вважаємо передовими, правда? Там є коливання, менше, більше попит на істориків, але ніколи не вщухає інтерес до історії як такої. І продовжуючи цю думку, от у сучасному українському суспільстві ваша оцінка, наскільки висока зацікавленість у історичній науці, я підкреслю, саме в науці, а не в варіаціях на тему? З чого боку? Зі сторони суспільства, от широких верств, які не є професійними істориками. Я про це вже сказав, можна просто розвинути думку. Я особисто не зовсім вдоволений. Як би вам сказати? От я, наприклад, активно беру участь у місцевому проєкті університет третього віку. Специфічна цільова аудиторія. Наші шановні пенсіонери, так. Повірте, інтерес, скажений. Люди, які як особистості визрівали в радянську епоху, яких інколи ми скептично сприймаємо, вважаючи, що це отакий совок і так далі. Абсолютно не так. Там є люди, які, по-перше, не втратили абсолютно смаку до життя і інтересу до історії, які задають цікаві питання, які цікавляться і так далі, і тому подібне. Але якщо в цілому подивитися на картину, то ми не можемо сказати, що все населення переймається історією. Дуже багато людей, яким байдуже. Тобто, там кудись поїхати, туди підійти до історичного об'єкту, сюди підійти до історичного об'єкту, на це вистачає. Але глибоко копнути, звідки це взялося, які зусилля наші попередники доклали, щоб з'явилися такі пам'ятки архітектури, споруди якісь історичні і так далі, і так далі. От тут вже цікавості нема. Але те, що є попит на історичний туризм, те, що є попит на історичну літературу, те, що історична тематика не зникає в кінематографі, раз по раз підбурюючи інтерес спільнот, не тільки ж нашої, на Заході. Все це дозволяє казати, що в цілому, то я ще, як я сказав, інтерес не вщухає. Якби тільки трішечки більш грамотною була гуманітарна політика держави. У цьому контексті ми проговорили вже про зацікавленість суспільства в історичній науці, от у мене тепер питання трохи інше. Зацікавленість у істориках на ринку праці. Чи є вона? Знаєте, є. Напевно, ми все ще ніяк не можемо пережити той період, який правильно, напевно, називати пострадянським. Я сподівався, що... А що це таке у вас як у історика? Ми часто чуємо пострадянський період. Які його ознаки? Так, ми трохи відходимо, можливо, від нашої теми, але все ж таки це цікаво. Слушне питання, напевно, тому що дійсно це стосується буквально всіх нас теперішніх громадян України. І, напевно, не тільки України. Напевно, нема сумніву в тому, що радянські реалії, я маю на увазі, радянський соціум, радянська економіка, радянська культура, тобто такі явища, які багато в чому були викривленими, неприродніми. Тобто над ними штучно працювали репресіями, обмеженнями, цензурами і так далі, тому подібне. Але не просто більшість, а основна маса населення потрапили під вплив всього цього.
От у нас, коли Україна отримала незалежність в 91-му році, у нас не відбулося одномоментної трансформації в іншу якість. Да? Тобто ми цілими поколіннями переживали цей спадок. З кожним новим поколінням, тобто з новими новонародженими, потихесеньку щось змінювалося в бік нормалізації, в бік появи нормального в кожній сфері. Безперечно, зараз ми виглядаємо краще. Ну, на моє щире переконання, виглядаємо краще, ніж українська спільнота, скажімо, 90-91 року. Але лихий спадок до кінця не подоланий. Тобто ці пережитки, часто густо, дійсно такі моторошні, неправильні, вони ще є. І поки все це триває, напевно, триває пострадянський період. Тобто пострадянський період як подолання оцього спадку. Ну, якщо ми прямуємо на Захід, якщо ми прямуємо до демократії, якщо ми прямуємо до відкритого цивілізованого суспільства, безперечно, цей спадок треба долати. Якщо ми не прямуємо на Захід, до демократії, до культури, до цивілізації, то давайте пишатися радянським спадком. Ну, до якоїсь іншої цивілізації. Да, тобто це буде просто інша цивілізація, але, знаєте, антицивілізація, скоріше. Пане Дмитре, я вас так трохи перебив, да? От повертаючись до попереднього питання, зацікавленість в істориках на ринку праці. Так, да, вибачаю, що не одразу відповів на це питання. Да. Зацікавленість є, в якому сенсі? Ну, по-перше, я не можу сказати, що ситуація абсолютна для істориків, я кажу, але, скажімо, інколи нас запрошують брати участь в цікавих соціально-культурницьких проєктах, таких як університет третього віку. Тут великих грошей, як то кажуть, не заробиш, це соціальний проєкт, але це можливість додатково популяризувати історію, можливість перевірити на представниках суспільства результати наших досліджень, да, звіритися пульсами. От ми, наукове середовище, і наші співгромадяни далекі від наукових досліджень. Це можливість перевірити себе, зрештою, зайвий раз. Тому що люди не з наукового середовища інколи задають такі питання з історії, що науковці в голову не прийде. А на це також треба адекватно реагувати. Історики мають можливість брати участь, знаєте, в таких наукових комерційних проєктах. Зрештою, їм можуть замовляти якусь літературу. Їх просять щось дослідити. От, в тому числі, я ж кажу, це можуть бути комерційні проєкти. От, ми продовжуємо досліджувати нашу історію. От, ви згадували про ювілей університету. Будь ласка, саме історики історичного факультету доклали максимальних зусиль, щоб підготувати комплексні дослідження з історії університету до ювілею. Там грандіозна робота була пророблена. От. І такого багато. Але насправді, зараз, звісно, на історичний факультет, як на можливість зробити партійну кар'єру, таких можливостей вже нема, на історичний факультет так не дивляться. Ну, на 130 чи там скільки партій, так, але тим не менш, історики можуть готувати фахівців, як і колись, для музеїв, для архівів, для освітньої системи, для середньої школи, для вищої школи, зрештою, для науки. От, в якому б становищі наука не була, але суспільство її все рівно потребує, держава її потребує. І ми маємо дбати, щоб відбувалась неперервність поколінь наукових, це також. От. І я дуже багато, ну, багато не багато, сперечатися не будемо, але є можливості виїжджати на Захід. Дуже багато представників історичного факультету працевлаштувалися в західних країнах, від Європи до Америки. От, і чудово працевлаштувалися, тобто якість підготовки Дніпровської школи істориків цінується і на Заході. Тобто різні можливості є. Ну, от, напевно, згадати, зараз випало прізвище, да? Один з ваших попередників, да, у Гарварді працює. Ні, ну на Заході працюють Сергій Жук, Сергій Плохі. Да, я про нього кажу, так, вони так, підтримують зв'язки, до речі, з нами, з нашим науковим середовищем. От, і це такий наочний приклад для наших молодших колег, от, яким треба ставати, на що орієнтуватися. От, ну, безперечно, не без вивчення мов, не без розуміння секретів західної цивілізації. Все це також треба враховувати. Але тим не менш, якщо ти професіонал, шляхи відкриті. Тут ж рецепт один. Да? Якщо ти професіонал, можливості розширюються. Якщо ти не професіонал, можливості звужуються. Це треба розуміти.
Пане Дмитре, от доволі часто доводиться чути, там, я не знаю, з екранів телевізорів і таке інше, про таке поняття, як історична правда. Що під ним слід розуміти і взагалі, чи вона існує, ця правда історична? Знаєте, в моєму досвіді просто є також викладання формальної логіки. І це мені дало можливість, як історику за базовою освітою, трішечки скрупульозніше поставитися до наукової термінології. Не можна аби як вживати наукові терміни. Тобто поняття «історична правда» не є науковим терміном. Це, скоріше, термін, яким, ну, тобто таке словосполученням, яким можна прикривати деякі спекуляції позанаукові, да, тобто лобіювати якісь політизовані інтереси і так далі, і так далі. Наука, вона орієнтована на отримання нових знань і на доведення істини знань. Тобто наука орієнтована на об'єктивність. Краще казати про історичну об'єктивність, ніж про історичну правду. Тому що в поняття «історична правда» ми вбиваємо значення суб'єктивності. Да? Звідси оці спекуляції. У тебе твоя правда, у мене моя правда, ми ніколи ні до чого не договоримось. Це лукавство. Це лукавство. Безперечно, професійні історики мають від цього дистанціюватися. Професійні історики мають виконувати канони, зрештою, і історична наука має свої правила гри, має свою професійну етику, має свої принципи, їх треба дотримуватися. Так, ну ми, власне, підійшли до такого короткого питання, але дуже важливо, чи слід вважати історію наукою? Чесно вам зізнаюсь, спілкуючись із своїми колегами, я зустрічаю абсолютно різні точки погляду на це питання. От, якщо ви запитаєте у мене, чи я вважаю, я скажу однозначно вважаю. Так сталося, що я в магістратурі, от, нашим колегам-магістрам майбутнім, викладаю таку дисципліну, як методологія та організація наукових досліджень. І в рамках цієї дисципліни, от буквально у мене сьогодні була остання лекція з цієї дисципліни, я в рамках цієї дисципліни якраз і пропоную систему аргументації, чому слід вважати історію наукою. Ну, зрештою, дивіться, починаючи з якихось зовнішніх ознак. Я доктор історичних наук. Да? Я не доктор історії, я не доктор історичної правди. Я доктор історичних наук. Тобто чомусь наші попередники, які розробляли оці наукові звання, вони використали саме таке словосполучення та історичні науки. Ми оперуємо поняттям історична наука або історичні науки. Наукознавство – це окрема наукова галузь, яка чітко, ясно пояснює, що ми вважаємо наукою, що не вважаємо. Абсолютна більшість ознак науки мають відношення до того, чим я займаюся і займаються мої колеги. Тобто є об'єкт дослідження, є методологія дослідження, є і кадри, є система професійної підготовки, так як і в кожній іншій науці. Які підстави не вважати це наукою? Чесно кажучи, знаходять підстави, але, на мій погляд, це абсолютно не переконливі підстави. Наука – це не література. Наука, ну, можливо, скажімо, можу сказати, що отже ж на Заході це ж відносять там до мистецтва, по суті, арт, вибачаюсь, але там магістри, бакалаври арт працюють за канонами науки, по суті. От. І коли ми спілкуємося з західними колегами, вони себе митцями не вважають. Вони себе вважають все ж таки науковцями. Тобто підходи, не дивлячись на різницю, можливо, в якійсь термінології, підходи ті самі. Абсолютно це наука. Специфічно, з своїми нюансами, але це наука. Пане Дмитре, у нас залишається буквально кілька хвилин, да, але я хотів би дещо актуалізувати наше питання, нашу розмову, тому давайте, можливо, так в режимі напівбліцу. Да? Давайте. От, цими днями у нас святкують День пам'яті і примирення. От якщо з пам'яті більш-менш все зрозуміло, то що слід розуміти під примиренням? Ну, по-перше, ми, напевно, ми все ж таки не святкуємо, просто відзначаємо. Ну, відзначаємо, правда? Святкуємо, да, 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 да. Тут... Це більш коректно буде, більш правильно. Примирення. Справа в тому, що і Друга світова війна, вона розколола українство.
Українці воювали на різних сторонах. Воювали під різними гаслами, з різною метою. От, і от, як ви сказали, у кожного своя правда. Зараз ті політики, які на цьому наживають свої політичні капітали, спекулюють, що, мовляв, оці більш правильні, оці менш правильні. Але з точки зору історії, це лихі часи, страждало населення, жертовне покоління, яке захищало свої життя, яке захищало свої ідеали, як вони розуміли, кожен по-своєму. І, напевно, всі вони є нашими предками. І для нас, їхніх нащадків, важливо, щоб ми зараз примирилися. Як, наприклад, в Іспанії примирилися... фалангісти і соціалісти. Да, примирилися франкісти, примирилися з республіканцями вже постфакту, набагато пізніше, але ритуали примирення відбулися. Я думаю, це дуже важливо для нас. Не роздрай оцей посилювати, а знаходити спільну мову. Угу. Питання до вас як до історика і як до громадянина. 9 травня є днем перемоги? 8 травня є днем перемоги. Не, ну, 9. Це за європейським часом. Да, вибачаюсь. Ми тоді за московським жили. Це даність. Я себе почуваю європейцем. Я ще до офіційного визнання нашої держави того чи іншого дня, я для себе встановив, що 9 травня, не дивлячись на те, що мої діди воювали, це не зовсім правильне свято. Це день дійсно пам'яті. Ветерани в цей день, я пам'ятаю ці часи, коли ветерани в цей день не стільки святкували, скільки мовчки пили горілку, от, згадуючи своїх друзів. Своє перші 20 років взагалі. Да, да, згадуючи свою покалічену молодість. Покоління моїх бабусь, воно просто не хотіло на цю тему розмовляти. Настільки важко їм жилося. От, тому я ще кажу, що тут святкувати? Пам'ятати треба, шанувати треба, примирятися треба, але не вибудовувати якісь свої політичні капітали на цьому. Але, безперечно, ми маємо, повинні мати цей день. От, 8 травня, тому що формально, навіть з точки зору історії, це більш правильний день, коли капітуляції перші підписувалися і так далі, і так далі. Ну, от, якщо ми були учасниками боротьби з Гітлером, то, напевно ж, треба в унісон з Європою, з антигітлерівською коаліцією, тоді це і святкувати. Пане Дмитре, буквально кількома реченнями попрошу вас відповісти. Чи вдасться нам відійти від політизації Дня Перемоги? Колись так. Я в це просто переконаний. В цьому я переконаний. Я в це вірю. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з завідувачем кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитром Архієрейським. На все добре. До побачення.